До студії нового дня завітала Тетяна Скупченко, провідний методист театрального жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Вітаємо вас в нашій доброго студії. Дня. Впродовж цілого тижня ми говоримо про те, що на Миколаївщині стартують фестивалі. Так. Миколаївщина багата на фестивалі, і про один з таких, Миколаївський мельпомена, сьогодні нам розкажете ви. Так, так. Справа в тому, що наш Прибузький край взагалі талановитий край. Він багатий і щедрий на таланти. Треба згадати, перш за все, що ми родина корифеїв. І Марії Садовської, і Брілотті, і Саксаганській, і Тубілевіші. Всі виходці з нашого краю Прибузького. Тому, мабуть, не, як то кажуть, не случайно, ми проводимо такі великі масштабні театральні фестивалі. У нас проходить в червні місяці, спочатку забігу наперед, всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва від Єпаніса до Борисфена, де з'їжджається вся Україна. Відомий фестиваль. Так, так. І навіть коли є така рубрика, якщо ви хочете побачити ізюмку Миколаївської області, завітайте на фестиваль. Мені дуже приємно, що наш фестиваль є вже, знаєте, як то кажуть, маленькою такою скарбничкою для нашої області. І от фестиваль Миколаївського мельпомена, він є його маленьким побратимом, я б сказала, тому що це перший ступінь. Щоб попасти нашим колективом області на всеукраїнський фестиваль, потрібно спочатку пройти відбір. А відбір дуже, скажу, жорсткий, тому що на наш фестиваль Миколаївського мельпомена подають театральні колективи заявки всі. У нас номінації такі – дитячі колективи, дорослі колективи, студентські та молодіжні колективи. І ми зробили окремо в цьому році колективи, які мають звання народне, які не мають звання народне, тому що колективи, які в сільській місцевості, їм дуже важко сперечатись, да, з колективом, які вже майстри, я кажу, да, професіонали, тому що мають звання народне, це ж зобов'язує до чогось, і колектив вже має певний рівень. От таких номінацій ми в цьому році зробили, щоб було дуже прискіпливо подивитися до кожного колективу. Наші колективи, вони проходять спеціальний відбір ще до фестивалю, навіть, я вам скажу. Ми запланували, є така у нас така хороша рубрика, як ви кажете, да? Огляд театральних колективів. І ми виїжджаємо у кожен район і придивляємося, переглядаємо колективи. Огляди не влаштовуєте. Да, да, огляди. І пропонуємо, знаєте, буває такий часом, що колективи дуже цікаві, але вони кажуть, та ми такі місцеві, ми на своїй рівні граємо, але колектив – це просто, ну, просто супер, бомба, як то кажеш, колектив вже дуже цікавий, дуже гарний, дуже талановитий, дуже майстерність акторська гарна. Я йому пропоную, знаєте, ви вирісли вже того рівня, щоб бути як для своїх сельчан. Одна сельчан, показуйте цю область, у вас є що показувати. І вони приїжджають до нас, до області. Я так хочу сказати про такий колектив сільській Бугальщини. Коли було Приумацького району, Станіславчик, село, такі собі цікаві жіночки та чоловіки для себе вони грали. І радували своїми роботами, своїми їх односельців. Але виходити на високу так, сцену так, на велику, але не вони соромились. Ні, ні. Я їм запропонувала, і дякуючи їхньому голові, вони поїхали на обласний конкурс. Вони отримали перше місце на обласному, і вони поїхали на всеукраїнський фестиваль, розумієте? Тож, якщо ми кажемо, що якщо є таланти, то вони є таланти. Таланти не спрятати, не заховати. Вони є у кожному селі, у кожному районі. Тож, мені дуже приємно, що Миколаївська мельпомена набирає обороти. Ми маємо дзвіночок від наших телеглядачів, робимо невелику перерву в нашій розмові. Алло, вітаємо, ви в ефірі. Да-да-да, слушаю. Доброго ранку, представтесь, будь ласка. Мені манікюр і педикюр. Ви за сертифікатом від косметолога Наталії Тарнавської. Продовжується у нас розіграш. Представтесь, будь ласка, як до вас звертатися? Меншикова Лариса Олександровна. Лариса Олександровна, вітаємо вас у нашому ефірі. Хочемо запитати, чому вам необхідний цей сертифікат? Чому ви хочете пройти парафінотерапію? Хочу зробити собі манікюр, тому що дуже давно не робила. Я працюю в масажному кабінеті, і мені б хотілося зробити собі праздник. Що ж, гарні ручки – це обличчя кожної жінки. Мені хотілося б, так. І для того, щоб наші телеглядачки завжди виглядали достойно і були найкрасивішими, ми даруємо вам сертифікат від Наталії Тарнавської. Залишайтесь, будь ласка, на зв'язку, залишіть свої координати, після ефіру ми з вами сконтактуємось. А ми продовжуємо. І наступне питання, яке я хочу задати, чи продовжується досі набір учасників на Миколаївську мельпомену? Залишилось ще сьогодні і завтра.
Тому що до 1 травня ми отримаємо заявки. Чому пізніше не можемо? А справа в тому, щоб надрукувати дипломи заготовки, де кожному колективу напевно написати, що такий колектив приймає участь. Ми потім пишемо, які ж місця отримали. Але на початку треба, щоб не забути, нікого не пропустити. Ми пишемо список, перелік колективів, відемо на типографію. І враховуючи те, що перше, друге вихідні, 8-9 вихідні, тому вже до 1 травня. Я хочу сказати, що уже практично подали всі райони. У нас, наприклад, Первомайський район, сільські Бувальщини подали, і подали їх сусіди село Іванівка, театр «Експромт». Так, мені дуже приємно, що село починає просипатися, тому що, розумієте, люди, які з села, вони настільки чисті, вони настільки обдаровані, але вони трошки думають, ну ми ж не такі великі зірочки, щоб показувати всім. Я хочу сказати всім, шановні, ви дуже великі зірочки, ви дуже гарні зірочки. Тож радуйте не тільки односельців своїх, даруйте свої таланти всій області, даруйте всій Україні. Дійсно, у вас є що дарувати. Подали Вознесенський район, Врадівський район, Кривоозерський район, Казанка, Баштанка, Братська, в Братському два колективи, Березанка, Березнегувате, Новоодеська два колективи. Так, щоб не всіх, щоб не пропустилиш нікого. Так, Первомайський район, Первомайська зала, Вознесенська, Вознесенська, Веселинова передала. До речі, хочу сказати, що Веселинова в цьому році, от квітень такий був дуже вражальний для нас, два колективи подали заявки на отримання звання «Народний», і вони вже показали досить гарний рівень, і на розгляданні колегії це Веселинівський театр «Букаки» дитячий. Мені дуже приємно їх поздоровитися з тим, що вони отримують почесне звання зразкове, тому що це дійсно колектив, який працює дуже багато років. І це людина, яка вкладає всю свою душу. Взагалі, ви знаєте, всі керівники наші дуже цікаві. Вони люди, які вкладають душу своїх акторів, свій театр. Тому що вони навіть, ну як то кажуть, не можуть інакше. Стільки районів ви перелічили. Так. Хотілося б запитати, взагалі, яка загальна кількість вже зареєстрованих учасників, навіть боюсь уявити. Ну, чому? Поки тільки що, а якщо врахувати ще Миколаїв, то 20 колективів. 20 колективів? 20 колективів, але це мало, тому що якщо кожен район, а у нас є 19, подасть заявку, це вже 19. Угу. Кожне місце, це вже повно 25. А я хочу сказати, що у нас не тільки один театр, два і три театри в кожному районі. Тому це, я вважаю, що в цьому році буде десь колектив 35. Угу. 35, да. Коледж культури подав заявку, тому що ми в цьому році на фестивалі всеукраїнському окремо виділили номінацію студентські театри професійних закладів культури. Uh-huh. Є студентські театри при вчилищах, є при коледжах. Ось про це я хотіла запитати, да. Чи не буде несправедливо, що колективи з села і колективи так, з дійсно, дійсно. Я ж спочатку почала з того, що ми зробили окремі номінації. Дитячі, які мають зразкові, і дитячі взагалі. Тому що зразкових у нас взагалі тільки три в області. Це дуже мало, я вважаю. Це дитячий колектив «Дарунок неба», Віктор Смірнов, Вітовський район. Це колектив «Букаки». І це колектив «Театр юного глядача» Палац культури «Молодіжний». Нікіфоров, керівник. А от народних у нас багатько. Я дуже рада цьому. І ми зробили окремо. Серед дорослих, які мають народні звання, які не мають народні звання. Тому що міста – це не села. Тому якщо вони не мають звання, але працюють в місті, в районі, вони йдуть в ці номінації. А якщо сільські заклади культури, то вони окремо в номінації. Тому Іванівка, Станіславчик і інші, Михайлів, Кравдівський район, вони будуть в окремій номінації серед сільських закладів культури. Тому що вони тільки починаючі. Ми навіть придумали в цьому році, це моя дитина, моя як така дитинча, да, такі діти, ще як так на російській мові. Театральна школа для починаючих режисерів, де я виїжджаю в кожен район, оглядаю кожен район, які колективи мають, і тоді я вже, враховуючи їх досвід роботи, їх майстерність, на протязі 3 років буду підвищити їх майстерність, надавати їм режисерські, акторські
і творчі, і практичні заняття, щоб люди мали десь підпитуватися, щоб вони мали змогу рости професійно. Ну, я вважаю, що через 3 роки, коли ми вже самостійнось, то я скажу, що на Мельпомену подали 50 колективів. Дай Боже, щоб так було в нас. А хто буде оцінювати колективи, хто сходить до складу журі? До складу журі входять люди, і люди, які мають професійний досвід. Це актори, перш за все, російського театру, українського театру, режисери наших театрів, режисери-викладачі. У нас улюблений наш член журі – це Сталіна Василівна Лагошняк. Це людина з великої літери, на жаль, вона тільки заслужений працівник культури, заслужена артистка України, тому що вона повинна носити велике звання народна артистка України. Тому що, перш за все, її люблять всі. Вона дійсно народна улюблениця всіх наших театралів. Вона улюблениця всієї України. Вона актриса театру кіно. І це людина, яка дійсно хвилюється, переживає за театральну справу. Вона надає, віддає всю себе. Розумієте, коли вона дивиться на все це, так, так. І коли вже ругає, коли не виходить. Але коли вже виходить, її улюблена фраза: «Вот теперь тебя люблю я, вот теперь тебя ценю я». Тобто вона дійсно допомагає. Ну, ми дуже тісно спілкуємось і працюємо з нашим університетом культури, з коледжем культури. Тому запрошуємо поочередно, як то кажуть, да, наших працівників звідтіляще. І, звісно, наші організатори. Так натхненно ви розповідаєте, що дійсно, розумієш, велика часточка і вашої душі, так, і взагалі всіх так організаторів буде вкладена в цей фестиваль «Миколаївська Мельпомена». Хотілося б тепер дізнатися, чи зможуть наші телеглядачі стати учасниками перегляду цього фестивалю, чи зможуть приєднатися і переглянути всі виступи. Дякую вам, дякую за дуже гарне запитання, тому що я запрошую всіх небайдужих до театральної справи, всіх шанувальників театрального мистецтва, я запрошую 13 травня на 10 годину у коледж культури і мистецтв, де на сцені коледжу культури і мистецтв буде проходити перший день конкурсу «Миколаївська Мельпомена». А другий день буде проходити 14 травня у місті Первомайську. А початок теж о 10 годині. Тож, на базі Первомайського центру культури і дозвілля імені Фросині Зарницької буде проходити другий день. Ну, я хочу, якщо маю час, сказати, чому ми на 2 дні. Так, неспроста. 2 дні, так, неспроста, так, на різних локаціях. Так, так. Розумієте, велика наша область, дуже велика. Але враховуючи стан наших доріг, доїхати з Первомайська до Миколаєва – це дуже великий час. А якщо з села ще, то ми врахуємо всі побажання наших учасників. Ми завжди їм даємо на зустріч. І враховуючи це, в місті Миколаєві проходить локація тих районів, які ближче знаходяться до Миколаєва. Це Казанка, Баштанка, Брезнугувата, Снігурівка, Єланець. Ну, Єланець, він такий дуже, він може і до Первомайська, якщо там такий, він каже, посередку, і виселення посередку знаходиться. Вони можуть і на перший, і на другий. Так, да, якщо де вам зручніше. А от Доманівка, Врадівка, Кривоозера, Арбузинка, вони Вознесенський район, їм ближче до Первомайська. Тому, враховуючи побажання наших театралів, ми робимо все, щоб кожен театрал, кожен учасник зміг подарувати свою майстерність не тільки нашим членам журі, а всім глядачам, всім шанувальникам мистецтва. Гостям, які анонсують фестивалі та всілякі події, які вони організовують у нашому місті, завжди наприкінці розмови бажаємо натхнення. Хочу сказати, що натхнення у вас не бракує. Дякую, дякую. Натхненна була розмова. Дійсно зацікавили і захотілося прийти, подивитися на усі виступи, тому що розумієш, що дійсно буде цікаво, дійсно є на що подивитися. Тож те, що хоче побажати наша програма, це дійсно успіху і щоб збулось те побажання, яке ви нам зробили, що через декілька років вже буде не тільки 50, а хай навіть 100 колективів. Дякую, дякую, на фестивалі «Миколаївська Мельпомена». Дякую, дякую. Нагадуємо нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітала Тетяна Скупченко, провідний методист театрального жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Дякую вам.